Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі, український історичний ютуб-канал. Ігор Кравцов продовжує свою роботу. Страшна звістка з-під Бахмута. Загинув Дмитро Коцюбайло, Діма Коцюбайло, народний герой України, позивний Да Вінч, загинув під Бахмутом. Прочитав цю новину. Дивлявся в Дімену фотографію. Майдан з 14-го року воював. Штурмовик. Правий сектор. Що я можу сказати? Ідуть найкраще. І в сотий раз ти розумієш, коли ти стаєш на шлях воїна, коли ти стаєш на шлях боротьби за Україну, ти приречений. Раніше чи пізніше тебе чекає смерть. Діма, хай упокоє тебе, хай земля тобі буде пухом. Зустрінемося в Валхалі. Слава Україні, героям слава!